Вітаю. В ефірі програма «44 хвилини» і я, її ведучий Андрій Булгаров. Далі ми говоримо про головні події і процеси 2018-го, і те, як житиме країна і кожен з нас у 2019-му. В гостях у мене військовий та політичний експерт, депутат Київради Петро Кузік. Вітаю вас. Доброго. І з ними будемо говорити про те, як протягом 2018-го змінювалася наша армія. Відразу після сюжету ми це будемо робити мого колеги Олександра Ковальова. Понад 4,5 років українська армія стримує агресію ворога. За цей час сотні смертей та поранень. У зоні бойових дій стріляють набоями радянського зразку. Техніка родом з минулого століття також нікуди не поділась. Проте нині Україна все частіше демонструє нові розробки. Зокрема, вже завершилися випробування ракети «Вільха». На її виробництво витратили 130 мільйонів гривень, ще 800 – на створення твердого ракетного палива. Високоточна зброя повністю зібрана з українських комплектуючих, а її характеристики кращі, ніж у російського аналога «Смерч». Посилити збираються і берегову охорону. Нещодавно на Одещині здійснили перевірку ракетних комплексів С-125, що пройшли модернізацію на українських підприємствах. Прийняв перший канал першого пускового установка. Земля. Пуск ручной, одиночный. Есть ручной, есть одиночный. Випробовували цьогоріч і мобільний мінометний комплекс, створений на базі бронеавтомобіля «Барс-8». Бойова машина споряджена автоматизованою системою розгортання та управлінням вогнем. Крім цього, достроково передали у зону проведення бойових дій броньовані автомобілі «Варта», розроблені ще у 2015-му на базі вантажівок «МАЗ». Проте попри зрушення з технікою, армійці відмовляються від служби. Цьогоріч, за словами військового експерта, майже 30 тисяч людей не продовжили контракт зі Збройними силами. Вони не підписали контракти з Збройними силами і пішли зі Збройних сил. Тобто держава витратила величезний фінансовий ресурс для того, щоб їх підготувати, але держава не змогла забезпечити достойні умови проходження служби, і вони пішли. Головними причинами невдоволення військовиків експерти називають величезні черги на отримання квартир та невелику зарплатню. Нині урядового складу до 9 тисяч гривень, офіцерського – до 15. На наступний рік, я знаю, там є збільшення бюджету, по різним оцінкам від 38 до 45% збільшується грошове забезпечення. Але ж ми ж з вами сказали, що ми йдемо в НАТО. Чому тоді ми збільшуємо грошове забезпечення за рахунок премій і надбавок? Це неправильний підхід. Це знову ж таки почнуться зловживання. Вам дам надбавку, вам не дам надбавку. Вам дам премію, вам не дам премію. Тобто такий підхід, він є більш негативний, ніж позитивний. Позитивний. Попри проблеми, 2018 рік ознаменувався масштабними навчаннями, більшість яких проходили з умовами, максимально наближеними до реальних бойових. До навчань неодноразово долучались військові із інших країн, зокрема Британії, Канади та Сполучених Штатів. Більшість із них результатами задоволені. Дякую вам за вашу відвагу, за ваш професіоналізм та за вашу відданість. Наші Збройні Сили пишаються тим, що мають можливість працювати з вами. Дисципліна та професійні навики, яких ви навчилися, є просто надзвичайними. Для мене дуже приємно бачити сьогодні розвиток солдатів вашої армії, високопрофесійних, багатофункціональних солдатів, роботу яких і сьогодні мав можливість спостерігати. Військові говорять, головна перевага українців під час навчань – бойовий досвід. Більше того, іноземним інструкторам також є чого повчитись. Українська армія – єдина армія в Європі, яка має бойовий досвід. На навчаннях не лише ми навчаємось, коли до нас приїжджають інструктори, допомагають нам в підготовці підрозділів тактичної ланки, але всі, практично без винятку, інструктори відмічають, що дуже багато можна навчитися в українців. Звісно, це об'єктивно, оскільки ми маємо бойовий досвід.
Із запровадженням воєнного стану посилили і підготовку резервістів. Нещодавно понад 3 тисячі військовиків по усій Україні готувалися до можливого нападу ворога. З них 80% людей вже мали бойовий досвід. 90% – це заняття практичні. Більшість з них мають бойовий досвід, але бойовий досвід у кожного свій. І тому, скажімо, це такий симбіоз – бойовий досвід і військова наука. Вони дають можливість як відпрацювання методик, тобто підготовку нашого інструкторського викладацького складу, так і підготовку даного військовослужбовця оперативного резерву, або, скажімо так, здобуття навичок, або їх відновлення. Нині більше уваги стали приділяти моральній підготовці солдатів. Навички, необхідні у бою, спочатку вдосконалюють на тренажерах, після чого приходять до занять на полігоні. Воротками, вогонь! Значно покращилась навчально-матеріальна база, тренажерна база. Тобто ми вже встановлюємо симулятори, які основні на VR-технології, що дає можливість готувати особовий склад, економити боєприпаси, паневмастильні матеріали. Але і не тільки економія, а і відпрацювання, скажімо так, тієї обстановки, яка може бути в зоні ведення бойових дій. У нас є різна тематика, різна місцевість. Донецька, Крим, Луганська область. Цьогоріч Збройні сили України серед 33 країн посіли 8 місце в рейтингу найсильніших армій Європи. Одна із компаній провела комплексне дослідження, в ході якого врахувала понад 50 чинників. Але усе на основі сухих цифр. Реальні потужності країн оцінити складно. Проте українці чи не єдині, хто щоденно відбивають не навчальні, а реальні атаки ворога. Нагадаю, у нас у студії Петро Кузик, це військово-політичний експерт і депутат Київради. Пане Петро, слухайте, от ви ж пішли до Збройних сил у 14-му році, з самого початку військової агресії Росії. От якщо зараз порівнювати 14-й рік і от сьогодення, 18-й, наскільки ви відчуваєте різницю між тим, що було, і тим, що зараз? Та, звісно, вона велика різниця. І зміни хороші, ну, не можна казати, там все пропало. Угу. Є й погане, є й хороше. А давайте так, от якщо можна, ми ж в кінці року це робимо, підбиваємо підсумки, топ поганого і топ гарного. Скажімо так, три гарних речі і три поганих. Перше, покращилось матеріально-технічне забезпечення військових. Я би ще додав, що впроваджується часто, густо, за ініціативи військових, за допомогою волонтерських організацій, які досі існують, і там Збройних сил, але там найновітніші системи, як там радіоперехоплення, радіорозвідки, там дрони і таке інше. Тобто оці найновіші інновації пробиваються в цей військово-воєнний штабний морок. І третє, хороше, це безцінний досвід, який набули українські військові, українські добровольці, які потім стали частиною Збройних сил. Це найцінніше. Оце, ну, я би навіть найголовніше сказав, що ті навички, які здобувають солдати, військові в ході боїв, це дуже важливо. Да, це страшно, інколи це трагічно, але тим не менше погоджуюсь з військовим, що єдина армія зараз в Європі, яка має реальний бойовий досвід, це українська армія. Тут беззаперечно. А щодо поганого? Щодо поганого, воюємо старим радянським мотлохом. У мене на фронті, я вже казав на вашій передачі, був автомат 79-го року випуску. Я чого запам'ятав, бо я 79-го року народження. Рятує єдине те, що з тої сторони майже такий самий радянський старий мотлох, трошки модернізований. Все-таки в Росії трохи коштів більше, ніж у нас. Але кардинально це не впливає на успіх ведення бойових дій. Найприкріше, я зараз за себе буду говорити, те, що я спостерігав. Коли було досить не коли починалися воєнні дії, відбувалася така ситуація, що наша армія була навіть не стільки деморалізована, хоча елементами це теж було, а вона була, от
командири не знали, що робити. Ну, просто ми не розуміли, що відбувається. Я маю на увазі українське суспільство. Ми не очікували від, в лапках зараз уже знаємо, братнього російського народу. Сусіди нам добрі, з якими ніколи ніхто не міг подумати, що ми можемо воювати. Це загалом. Я належу до партії «Свобода», в якої в програмі записано, що це наш ворог. Ну, ми це бачили ще там 27 років тому. Але, зрештою, не про це. І тоді ініціативу взяли на себе добровольчі батальйони, волонтерські організації, ініціативні люди в Збройних силах. І, власне, часто за рахунок жертовності, жертв людських, навчились воювати. Потім, ну, прийшли в себе Збройні сили, треба теж віддати належне. Злагодження системи, все вже відбулося, і зараз це вже так, машина обороноздатна з проблемою. І от яка проблема зараз? Ті старорадянські кадровики, які повтікали зі Збройних сил чи відсторонилися, вони зараз бачать, що, а давайте теж говорити, що зараз пік військово-воєнних дій у нас не найвищий, що, в принципі, стабілізувалися. Тобто можна повернутися? Вони не можна, вони повертаються і повертають з собою оцю фарбування трави, оцю казьонщину, уставщину і радянський тип відносин в армії. Тому і люди йдуть з армії. Я дивився сюжет, є трошки міфів, якщо ви дозволите, я про них говорю. Коли кажуть, що от причиною того, що люди йдуть з армії, є низька зарплата і квартирні черги і так далі. Це не причина, чи точніше сказати, не перша причина. Тому що це тільки один з факторів, не найголовніший. Логічно є пояснення цьому. От дивіться. Скільки вартує людське життя? Воно безцінне. Воно безцінне, ви абсолютно праві. А для вас, ваше людське життя, воно безцінне в квадраті, це ж очевидно. Тому будь-яку зарплату ви зараз високу не ставте, це не перевищить ціну. Зрозуміло. Для військового війську. Тобто мотив... За гроші можна жити, вмирати за гроші абсолютно не можна. Абсолютно правильно ви говорите. Те саме і з квартирними чергами, і з будь-якими, даруйте за це сленгове слово, ніштяками, які Генштаб хоче там нацепити. І також є несправедливість. Хоча це важливий фактор. Зарплата стабільна, висока у військових має бути. Але це не перша причина. А залишається відповідь, чого ж тоді були черги в військоматах, чого ж тоді була ініціатива, а зараз йдуть з армії. То чому? А дуже просто. Тому що зараз, коли спав пік воєнних дій, коли було небезпечно, тоді на перший план вийшли добровольчі батальйони. Потім була умова, що добровольчі батальйони тут мають входити... Особистий героїзм вийшов на перший план. Мають входити або в систему Збройних сил, або в систему Нацгвардії, там МБТ, структури МВС. Відповідно, взаємовідносини всередині добровольчих батальйонів, вони будувалися на ідеології, взаємоповазі. Відносини з командиром там не були під козирьок, є, слухай, чому чому... Зараз про братерство військове. Саме так. І частина цього духу бойового, українського, козацького, якщо хочете, вона влилась в Збройні Сили. Що відбулося в Збройних Силах? Наша влада відчула загрозу від добровольчих батальйонів, від цього такого козацького руху і волонтерського разу, почала його знищувати. Вони всередині армійських структур не залишали, от, наприклад, там батальйон «Карпатська Січ», свободівський батальйон. Він увійшов там в одну бригаду. І вони не залишили їх разом. Вони так, ти йдеш на кухню, ти йдеш на постачання, ти йдеш там водієм, і розмазали, розмили, щоб вони не щоб не було концентрації. І з чим стикнулися ці хлопці? Ті, хто там в ДАПі воювали, в Пісках, там з Дебальцева виходило. Оці люди, які звикли до такої там, ну, зовсім іншого типу відносин. Вони стикнулися з радянським, а точніше вживати термін совєтським, відношенням до себе з командирів. З п'ясом, з крадіжками, з тим, що прапорщик, який за складом, він і найголовніша людина в частині. Вони бачать, що коли волонтери привозять, то частина до солдатів доходить. То хто в цьому винен? Слухайте, в цьому винен... начальник Генштабу, влада, президент? Ні. Частково всі перераховані і багато, і ми з вами також. Винна ця недознищена система і те, що ми дозволяємо зараз... А хто має її зараз знищувати?
Це справа влади, беззаперечно, і громадянського суспільства. Але я тут, знаєте, тут це ж у медалі є дві сторони. Я колись почув таку небезпечний вислів від одного парламентаря, який там представляє ліберальненьку партію. Вони намагаються виглядати дуже розумно, і вони кажуть там, от нам потрібен громадський і парламентський контроль за силовими структурами і спецслужбами, в тому числі і за СБУ. Виглядає для ліберальної держави, заможної, стабільної, без війни, от так от супер класно, щоб був парламентський контроль за спецслужбами. Як в теорії, хороша ідея, да? А тепер давайте в тверезу нашу таку реальність. Що у нас в парламенті? У нас в парламенті відверто колаборанти, які працюють на Московію, третина. Ще частина, оці осколки партії регіонів, які ностальгують за промосковським минулим. Та незрозуміло там провладна, на якому вони боці, ну точно не на боці українських людей. І теж треба відверто сказати, вони ідейно, душею не на стороні Московії, але вони просто імбецили. Вибачаю, зразу перепрошую за людей хворих на це захворювання, це неприпустимий термін. Вони є дурні, от аксіоматичні. Я теж не хочу назвати прізвищ, їх вся країна бачить. Я навіть дивився те, що пишуть наші губернатори чи народні депутати, так вони своєму прізвищі роблять помилки. Тобто, розумієте, і вся ця банда, чи як назвати, тусовка, як вони самі себе називають, має контролювати Службу безпеки України, чи там воєнну розвідку нашу, чи інші силові, чи втручатися в Генштаб. Я зараз піднімаю тему і неодноразово намагаюся робити на кожному ефірі щодо трагедії Іловайської. Адже, подивіться, безвідповідальність керівництва і держави, і воєнної, це про парламент я зараз говорю, привела до цієї трагедії. Тому що за цією трагедією, де загинуло, по різним оцінкам, десь близько тисячі українських добровольців, хтось стоїть. Тобто, що я маю на увазі? Хтось, конкретна персона, яку нам не показують українському суспільству, сказав, віддав цей наказ, ідіть туди. Хтось це спланував. Зараз ми бачимо в ході розслідування, що є мотиви того, що це була комерційна операція, що там треба було захопити енергогенеруючий комплекс. Ну, це, але це як версія. Тобто, хтось віддав наказ туди заходити. Хтось мав відповідальний бути за розвідку в цьому регіоні, очевидно. Це призвело до того, що з території Росії прийшли російські війська і відсікли на наших солдат. От тепер сталася трагедія. І саме головне, хтось з наших військових, кого послухали українські військові, дав наказ виходити по цьому так званому зеленому коридору. Там багато питань, звісно, є. А тепер ніхто за це не поніс відповідальності. От я хочу вас за інше запитати. Ми зараз підбиваємо підсумки. От скажіть, будь ласка, наскільки, чи, якщо змінилася українська армія, чи можливе повторення такого собі Іловайську, чи ні? Можливо. Я завершую так попередню тезу. От для чого я це все почав? Тому що я читав, була створена в парламенті слідча комісія, і я читав її висновки. І щоб ви розуміли, там 5 томів, і як фінал винні за цю трагедію самі ці солдати, тому що у них низька дисципліна була. Тобто їх призначили винними. Чи може це повторитись? Так. Якщо говоримо відверто, на жаль, да. Чому? Фактори такі, що відверті зрадники, навіть не зрадники, люди, які не відчувають себе приналежністю до України, є в Генштабі, є на керівних посадах. Люстрація – вже таке слово, яке викликає огиду у людей, але вона не пройшла. Тобто термін очищення влади, військових, спецслужб, він не прийшов до кінця. Тобто там залишаються люди, які відверто хочуть повернення Радянського Союзу в будь-якому форматі. Так, як от зараз от співпало це бачить Путін. Він там нео цей Радянський Союз відверджує. Ну, для цивілізованих людей зрозуміло, що вони з розуму з'їхали. Слухайте, але ж зараз вже навіть у вищих кабінетах військових збройних сил, звісно, я маю на увазі вже там полковники і тому подібне, вже є бойові офіцери. Є. І вже є люди, які пройшли фронт. І це великий позитив. Невже вони зараз не будуть таким запобіжником, щоб така трагедія на Іловайській повторилася? Я
я завжди є оптимістом. Тобто я вірю в те, що війна закінчиться, я вірю в те, що таких трагедій більше не буде. І я хочу вірити, що Бог уже не допустить отаких знущань над українцями України. Але реалісти, реальність говорить нам про те, що система залишилася. І якщо ви питаєте, чи є шанс повторення можливості, так, я відповідаю чесно, він є, на жаль. Щоб цього не відбулося, треба, можливо, пришвидшувати оце очищення. Можливо, треба якісніше працювати нашим спецслужбам. Можливо, треба українській владі зрозуміти, що найвищий сенс їхнього буття – це не є черговий мільярд чи там ще якась цифра, а є існування майбутнього України. І тут ми говоримо зараз про те, що чи бачать взагалі наші військові, наша влада себе в Україні. Ті, хто в окопах, беззаперечно, ті, хто добровільно пішов на фронт, люди доброї волі, добровільно пішли. Очевидно, для чого вони пішли? Не для того, що герої, повірте, там страшно всім. А для того, що у них сім'ї, батьки, і вони себе бачать в Україні, для того, щоб захистити. А є певна частина людей, які або обслуговують, або є олігархічними і олігополітичними групами, які бачать цю парадигму зовсім в іншому. І вони не бачать себе в Україні. І їм головне накопичити кошти і втікти. Тому виникає співпраця з офшорами і так далі. Якщо це не питання економіки, то, повірте, війна – дуже затратна подія. І я от переглядав нещодавно звіт за 16-й рік «Укроборонпрому», так в тому звіті було вказано, що наші оборонні підприємства завантажені державним замовленням на 10%. А Україна, з іншого боку, Україна входить в топ-10 країн, і не той фейк, який нам зараз розповідають, армії потужних в світі, ні, це далеко не так, а входить в топ-10 країн, які торгують зброєю так. В світі. Тобто наша зброя, новітня зброя, яка виготовляється, вона затребована в світі. І вона має високий попит. І отут у мене питання, що або гроші від виручки цієї гроші мають спрямовуватись в українську армію, або частина цієї продукції має заходити не на продаж там, в африканські, арабські країни і так далі, а конкретно відпрацьовувати на захист українських солдат. Тому що кричущі випадки, коли міномети наші розриваються. Так. А знаєте, як зупинити брак мінометів? Яким чином? В пресі були, я з преси дізнався, що по розслідуванням, що один з бенефіціарів має дотичність до нашої української влади. І мої побратими військові, і я зійшлися на думці в тому, що... А кого зараз мають на увазі? Ну, вони виготовлялись на заводах підконтрольних президенту нашому. Так от, для того, щоб зупинити брак виробництва військової техніки, зокрема мінометів, які неодноразово розривалися і вже забрали декілька життів, треба дуже просто. Треба на випробуваннях цих мінометів, щоб їх випробували не українські рядові військові, а щоб там стояв власник цього заводу, його кум, який сидить у владі, і представник штабу, який оплатив це замовлення, і який написав, що все гаразд. Повірте, вони зразу перестануть. Вони будуть самі зацікавлені, щоб це було суперякісно, і щоб це було безпечно. От тоді зникне ця проблема. Так само, як і інші проблеми. У нас зараз ми говоримо, наша армія стала сильнішою. Беззаперечно, це факт. Армія стала сильнішою. Завдяки чому вона сталася? Завдяки бойовому досвіду, величезній трагічній ціні, яку платиться Україна за цей досвід, і тиску суспільства на владу, що влада зовсім не може спиною, щоб не казати грубі слова, повернутися до українських військових. Коли говорять, що ми там насичили коштами, збільшили зарплату, ну, друзі, збільшили зарплату військовим на декілька тисяч, а на лінії зіткнення є сектори, де по 2-3 місяці не доходить зарплата до хлопців.
Знову ж, це надбавка в бюджеті, хоча недофінансування в бюджеті. Ви знаєте, що... А яким буде наш рік, слухати? Ми живемо далі. Збройні сили, вони продовжують розвиватися. Що буде далі? Чи хтось буде займатися більш детальніше? Чи, можливо, якась політична партія? Чи, можливо, якісь політичні сили? Бо насправді зараз, те, що я вас зараз чую, враження, що виключно завдяки нашій людській, я маю на увазі, і волонтерів, і солдат. Так і є. Але в розвитку Збройних сил не зацікавлені найвище військово-політичне керівництво держави. Як це не диво? На мій погляд, керівництво держави мало бути зацікавлено. Що буде далі? От парадоксально, далі буде краще. Але до цього нинішня влада не буде мати стосунку. Зараз вибори йдуть. За соціологічними дослідженнями всіх найбільше довіри викликає у українського народу українська армія, церква українська і волонтерські організації. У влади з волонтерськими організаціями наглухо зіпсовані стосунки після висловів того ж президента, що ми без волонтерів змогли би там забезпечити перемогу. Тут два питання. Що би ти зміг забезпечити? І друге, де та перемога? Її немає ще по факту. Може, у них вже є ця перемога, ми про неї не знаємо. Ну, це інше питання. Тобто, найбільшими стовпами довіри українців є три таких напрямки. Військові, церква і активісти. Волонтери. Люди. Волонтери, правильно. Відповідно, зараз військових будуть використовувати і намагатися військовим сподобатись кожен представник з політичних рухів, який претендує отримати владу. І це проявиться і в надбавках, і в відношенні, і в якомусь соціальному підсиленні цього напрямку. Але, на жаль, це буде робитись перед виборами. Ви згадайте, один відомий політик перед виборами казав, що буде життя українського вояка застраховано на 1 000 000, і в день буде отримати український військовий 1000 гривень. По сьогоднішній день, попри всі інфляції втричі курсу долару, це не виконано. Пане Петре, все ж таки позитив, ви кажете, що позитив може бути. Тоді давайте на позитиви і будемо завершувати, бо насправді треба вже, час наш вже добігає кінця. Тож, дякую моєму гостю, військовому політичному експерту Петру Кузику. Для вас працював я, мене звати Андрій Булгаров. Залишайтеся з четвертим.